проходьте, подивитись, що нас робить тут. Оце вентиляцію зробили нам. Там ще вентиляцію, ну вже зроблена вентиляція всюди. Вже можна її пробували запускати. Вона в робочому. Зробили раз, два, три, чотири кімнати для укриття. Це буде там пологова терапія, неврологія і гінекологія. У Полтавській районній лікарні місяць тому почали ремонт одного з трьох укриттів. Зараз проводимо укладку плитки. Це крестики, крестики, щоб ровненький був шов. От ми виконуємо оздоблювальні роботи всіх приміщень, так? І інженерні мережі ремонтуємо, освітлення ремонтуємо. Тут було чоловік 8-12 малярів-штукатурів, які робили оштукатурювання стін. Зараз вони виконали свою роботу і виконуються роботи по укладанню підлоги, плитки підлоги. Доки триває ремонт, пацієнтів на час тривоги розміщують в інших двох укриттях. Гроші на роботи дали із бюджету громади, каже директор лікарні Олег Махетько. Ми три підвальні приміщення, які знаходилися у Полтавській центральній районній лікарні, пристосували під приміщення для укриття. І якщо у двох із них умови перебування були відносно задовільними, то в третьому, де знаходиться найбільша кількість стаціонарних хворих, а саме гінекологічні, неврологічні, терапевтичні і пологові відділення мами з дітками, умови були жахливі. Зважаючи на це, ми звернулися до місцевих влад з проханням виділити певну суму коштів. Виділено 5 200 000 гривень, в тому числі близько 400 тисяч на проєктно-кошторисну документацію. За словами директора, завершити роботи планують приблизно 15 грудня. Тетяна Івах, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.